Глава четверта Напередодні Напередодні того дня, коли Грей уперше побачив асоль, у її житті відбулися зміни. У лісі торговці відмовилися приймати принесений дівчиною товар, бо на нього буцімто не було попиту. Дізнавшись, що єдиний заробіток втрачено, Лонгрен пішов до міста, аби влаштуватися матросом на якийсь корабель. Асоль залишилася вдома сама. Намагаючись відігнати сумні думки, вона взялася перешивати стару спідницю. Поки вона шиє, придивімося до неї пильніше, зазирнімо всередину. У ній дві дівчини, дві асоль, що перемішалися в чудовній пригарній неправильності. Одна була донькою матроса, ремісника, який майстрував іграшки, друга правила за живий вірш, з усіма дивами його суголось і образів, з таємницею сусідства слів, у всій взаємності їхніх тіни і світла, які падали з одного на інше. Вона знала життя в межах, поставлених її досвідові. Та понад загальні явища бачила відбитий зміст іншого штибу. Так, вдивляючись у предмети, ми помічаємо в них щось нелінійне та враженням безумовно людське. І так само, як людське різне. Щось на зразок того бачила вона ще понад видиме, без цих тихих завоювань усе просто зрозуміле було чуже її душі. Вона вміла і любила читати, але і у книжці читала переважно поміж рядками. Як жила, несвідомо, дякувати своєрідному натхненню, вона робила на кожному кроці величезну кількість ефірно тонких відкриттів, несказаних та важливих, як чистота і тепло. Іноді і це тривало не один день, вона навіть перероджувалася, фізичний опір життя провалювався, наче тиша в ударі смичка. І усе, що вона бачила, чим жила, що було довкруги, оберталося мереживом таємниць в образі повсякдення. Не раз хвилюючись, ішла дівчина вночі на морський берег, де, дочекавшись світанку, цілком серйозно виглядала корабель з пурпуровими вітрилами. Ці хвилини вона мала за щастя. Нам важко так піти в казку, їй було б не менш тяжко відбігти від її влади і чару. Іншим часом, міркуючи про все це, вона щиро дивувалася собі, не вірячи, що вірила. Усмішкою, прощаючи море і сумно переходячи до дійсності, тепер суваючи обурку, дівчина пригадувала своє життя. Там було чимало нудьги і простоти. Самотність у двох інколи важким каменем лежала їй на серці, та в ній утворилася вже та зморшка внутрішньої полохливості, та страдницька зморшка, з якої не отримати пожвавлення. З неї глузували, кажучи, у неї тямки немає, не при своєму розумі, вона звикла і до цього болю. Дівчина частенько зазнавала образи, після чого їй у грудях щемило, немов од удару. Як жінку, каперинські чоловіки обходили її десятою дорогою, проте багато хто підозрював, хоча дико і невиразно, що їй дано більше, ніж іншим, тільки іншою мовою. Закінчивши шиття, асоль пішла спати, однак сон її був тривожним. На світанку вона прокинулася і, сповнена дивного передчуття, вибігла би на шлях. Вона йшла що далі, то хутчі ж, аби якнайшвидше лишити за спиною поселення. За каперною тяглися луки. За луками на схилах берегових пагорбів росли лішина, тополі і каштани. Асоль увійшла у високу лучну траву, що бризкала росою. Тримаючи руку долоною вниз над її волоттям, вона йшла, тішачись струмливому модорком. А соль говорила з тими, кого розуміла й бачила. Добрий день, хворий, сказала вона бусковому півникові, що його здірявив хробак. Треба посидіти вдома. Це стосувалося куща, який застряг посеред стежки, і його відтак обшарпало вбранням перехожих. Великий жук чіплявся за дзвіночки, згинаючи рослинкою щоразу падаючи, та вперто штовхався лапками. Скинь гладкого пасажира порадила асоль. Жук справді не втримався і з хряском шугнув убік. Вона сіла, підібгавши ноги і руками охопивши коліна, уважно нахиляючись до моря, вбирала вона обрій великими очима, у яких не лишилося вже нічого дорослого очима дитини. Усе, на що вона чекала, так довго і палко діялося там, на краю світу. А соль бачила в країні далеких безодень підводний пагорб, з поверхні його стріміла вгору віткі рослини. Серед їхнього круглого листя, прошитого біля краю стеблом, сяяли химерні квіти. Верхнє листя блищало на поверхні океану. Той, хто нічого не знав, як знала асоль, бачив лише тріпотіння і блиск. І зараз ти виринув корабель. Він виплив і зупинився якраз посеред заграви. Із тієї далини він віднів. Ясно, мов маровиня. Розкидаючи веселощі, він палав, як вино, як троянда, кров, уста, червоний оксамит і червоногарячий вогонь. Корабель ішов просто до асоль. Це враження потроху слабшало, потім стало споменом і урешті звичайнісінькою втомою. Вона лягла у траву, позітхнула і, блаженно заплючивши очі, заснула. Її збудила муха, що блудила по голі ступні. Неспокійно покрутивши ніжкою, Асоль прокинулася. Сидячи, заколювала вона розпатлені коси, доки Граєва кавлучка не нагадала про себе. Проте гадаючи, що це якесь стебельце, що застрягло між пальцями, вона випростала їх. На її пальці сяяла промениста каблучка, мов на чужому. Своїм вона не могла визнати його цієї миті, не відчувала палець свій. Хто це пожартував, стрімко зойкнула вона. Хіба я сплю, може, й знайшла та забула? Не було пояснень тому, що сталося, проте без слів і думок знаходила вона їх у дивному почутті своєму, і вже близькою стала їй каблучка. Тремтячи всім тілом, зірвала вона її з пальця, тримаючи у жмені, наче воду, роздивилася усією душею, усім серцем, усім радінням і ясним забобонам юності. Потім сховавши за нагрудник, а соль тиснула обличчя в долоні, з під яких нестримно виривалась усмішка, і, опустивши голову, помало пішла зворотним шляхом. Отак От випадково, як кажуть люди, що вміють читати і писати, грей і асоль знайшли одне одного вранці літньої днини, сповнені неминучості. Грей поїхав до ліса, щоб купити пурпуровий шовк для вітрил. Він перебрав чимало ролонів тканини, поки серед найрізноманітніших відтінків червоного знайшов королівський свіжий, немов ранкова зоря колір. Артур вийшов з крамниці, сповнений щасливого захвату. Побачивши неподалік вуличних музик, він запросив їх на свій корабель. Відтак під пурпуровими вітрилами і з чудовою музикою на борту секрет вирушив на зустріч з прекрасною незнайомкою, яку капітан Грей покохав з першого погляду.